Сьогодні смертність в Україні на дорогах є найбільшою в Європі, і ми втрачаємо щорічно 4,5 тисячі людей, і понад 23 тисячі стають інвалідами, тобто травмуються. Тому перед власне тренінговим центром для тренерів, який буде створено в наступному році, будуть стояти великі глобальні задачі підготовки тренерів по всій Україні. Я дуже сподіваюся, що ті парамедики, які були на передовій, які будуть повертатися з війни, будуть саме тими людьми, які будуть йти на ці вишколи, для того, щоб отримати новий сенс в житті, для того, щоб мати можливість продовжувати рятувати життя українців. Крім цього, безперечно, збільшення нашої власної безпеки, української безпеки, є запорукою європейської безпеки. І безпека Європи сьогодні залежить від безпеки України.